будь-які кроки щодо цифровізації мають бути підкріплені безпекою цих даних. Даними українців не повинні торгувати. Зараз запобіжники, які є в новому законі прописані, розпорядником інформації є Міністерство оборони, тримачем, а розпорядником є Генеральний штаб, інші правоохоронні органи, такі як Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, тому що там Нацпол, Нацгвардія, інші підрозділи Сили безпеки і оборони. І тут дуже важливо, я хочу підкреслити на сам кінець, дуже важливо, як ця інфраструктура безпеки зараз буде побудована. Про що я? Про виконання. Якщо в нас правоохоронна система, якщо в нас перші особи держави будуть гарантувати дотримання Конституції, будуть гарантувати дотримання законів, ці норми електронних реєстрів спрацюють. Якщо цього гарантування не буде, можливі зловживання. Тому зараз депутати, крім голосування, вони відповідальні за контроль реалізації цих положень.